ексклюзив, порівняння нової моделі від Scout з старим добрим Xintai. Це 244. По факту в них все однакове майже. Той самий мост, ведучий передок, майже однакові двигуни, в принципі однакова коробка та навіска. По салону також плюс-мінус все однакове, різні тільки капоти і навіть, я скажу, навіть однакова резина в них. Так. І? Тільки ціна різна. Так, да, виходить, що Xintai D244 коштує $6,060, а GT244 щось там $5,950. Да. Цей трошки дешевший, це виходить на $100. В чому прикол? Давайте розберемось. Може з них хтось кращий на багато разів і коштує, в принципі, так само, або вони просто однакові. Давайте розберемося, щоб було понятніше. Який, наприклад, взяти з цих двох міні-тракторів? Давайте з скаута. Почнемо. Так, нас тут не тримається капот якогось бісі. Ось цей шнурок занадто короткий. По типу. Окей, let's go. Движок в ньому UD385T. В принципі, такий самий. Не буду рукою тримати цей капот. Такий самий, як і тут. Давайте огляну тільки цей. Так. Ну тут капот тримається. Значить, все. Ну там диви, там. Як це його? Проводок такий. Тросик, а тут цепок. В принципі, цей самий цепок можна навирати туди і буде так само тримати. Це не суть. І проводок можна довший прикрути. Це взагалі фігня. Трьохциліндровий движок з безпосереднім вприском палива в нього. Так, з рідинним охолодженням. Об'єм 1532 кубічних сантиметри. І ось так. В принципі, старий добрий движок, на нього є вже всі запчастини у нас в магазинах. Всім понятно, як його ремонтувати, як його доглядати. Ось. Тому таких якихось нюансів я вам вже не розкажу. Надоїло оглядати одні й ті самі двигуни. Хочеться вже щось нове, щоб вони робили. А то просто тільки ціни ростуть. Ну ладно. Окей, по двигунам в них один-один. Хорошо, давайте порівняємо в них мости передні і рульове. Покажи мост. Xintai, дешево та сердито, як то кажуть. І абсолютно такий же самий на скауті. Ведучий передок та рульове управління. Окей, бачимо. У нас тут є набір передніх противаг. Трошки не дочепили ще по одній штучці. Цікаво. Тут по три штучки. Який не який, але через плюс. Той дорожче. Тут у нас також противаги ззаду є по навість. Дивимось. Угу. Угу. Бачимо, є підварена шинка. Ось. Вал відбору потужності, фаркоп в такому самому місці. Погляньте. Ось тут. В принципі, це все те саме, тільки без такої шинки. Отже, чисто теоретично можна припустити, що він буде витримувати більшу вагу, аніж Xintai. Окей, по салону у нас. Бачимо, сидіння на пружинках стандартно, 3 плюс 1, якийсь модний переключатель. Жовтий. Угу. Такі приборчики у нас, також є два електронних. З електронними циферблатами. Є блокування заднього диференціалу у нас. Що по педалям? Ні, стоп, навісно. Тут немає гідровиходів. Опа. А, там два штуки ззаду. З конектором. Тут ще дивіться, є оба. А тут оба. Окей. То це що, він реально лучший виходить, чи що? Ну, побачимо. Що по педалях? По салону, по комфорту, в них абсолютно все однаково. В принципі, різниці нема ніякої, бо в них всі деталі навіть взаємозамінні. Так, а педалі що? Що педалі? Що ти про них кажеш? Педалі крути. Поняв. Так вони такі самі, що про них кажеш? А, педалі однакові. Та все однаково взагалі. Ну ось так, в принципі, можна навіть подумати про
Ксінтая в кращу сторону. Ну і питання тобі. Да, яке? Якого б ти купив з цих двох? Ксінтая. Мені оранжевий подобається. Тільки через те, що він оранжевий, чи через те, що там нацепили більше цих штучок? Ну, теж може бути. Ну, давайте порівняємо. Тут різниця $100. За $100 можна купити багато таких противаг ще чіпити. Але вітросйомні конектори і гідровиходи коштують, я думаю, також нормально, тому зразу взяв би цього і не морочив би собі сраки. Так, тут ще й плюс. Вища вихлопна, дивись, вищий повітряний фільтр, бачите? Угу. Ну і так, вже він давно є, цей Ксінтай, вже з ним все понятно, нічого нового, просто старий, добрий, сідай, їдь. Ось так. Напишіть в коментарях свою думку, підписуйтесь на канал і ставте лайк, обов'язково. Коментарі я всі переглядаю і на деякі відповідаю, які цікаві буде людям подивитися. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!